Молодша напрочуд була контактною, і поява нового вихователя не зменшила активності вихованців групи «Апельсинка» дитячого садка «Сонечко», що в місті Тисмениці. Олена Боднар, працівник клубу дитячого дозілля під назвою «Країна дитинства», що з міста Івано-Франківська, проводила навчально-ігрові заняття для дітей 4-річного віку. А вихователі садка в цей час мали можливість спостерігати за методикою проведення таких занять, яке було включено у рухунку, розповідь, танці, перегляд відео. Цей час в старшій групі «Віночок», а це діти 6-річного віку, Оксана Павлюк проводила практичні заняття по виготовленню ялинкових прикрас. Тож діти власноруч мали можливість зробити барвисту ялинкову прикрасу з безпечних матеріалів. Клуб дитячого дозвілля «Країна дитинства» існує тільки рік Івано-Франківську, директором якого є приватний підприємець Оксана Павлюк. Клуб дитячого дозвілля. В принципі, сама назва говорить про себе. На жаль, для дітей дошкільного віку мало, дуже мало закладів такого роду. І ми вийшли з ініціативою відкрити в Тисмениці, бо ми працюємо зараз в Івано-Франківську. Наш клуб не лише для діток дошкільного віку, але і шкільні дітки так само можуть приходити після школи до нас на різні заняття. Це і заняття з англійської мови, з мистецтва. Естетичне виховання, акторська майстерність, танцювальні якісь напрямки. Одним словом, мета дуже велика, скажімо так. Психологи з нами будуть працювати, які будуть допомагати батькам безпосередньо, які до нас вводять діток в тих проблемах, які виникають в них. І це ми хочемо зробити на безкоштовній основі. У нас всі викладачі мають вищу освіту, всі безпосередньо, які працюють в своєму напрямку, вони безпосередньо освітяни і безпосередньо в цьому напрямку. Тому Олена Романівна у нас працює, вона має освіту психолог та робота з маленькими дітками, з англійської мови так само, тобто всі викладачі по своєму напрямку мають вищу освіту. Саме основне, мені здається, тут навіть не освіта, а як вчителі викладають і як працюють з дітьми. Тому що у нас дуже багато різних вихователів, різних вчителів. Але мені би хотілося той склад колективу, який ми дійсно підготували, він дуже сподобався. Тому що тут головна любов і вміння працювати з дітками. Незабаром філіал цього клубу буде відкрито і в місті Тисмениці.